Я хочу вам розповісти про свої напрацювання, так як от ви знаєте, недавно у нас в Мадриді було дуже холодно. Ну от і в такий один день я простудилась, захворіла. Прийшла додому, в мене був кашель, насморок, дуже боліло тіло все, і одну сторону лиця отак е, ну, протягнуло десь. Ну, я прийняла спочатку кардіцепс, тоді взяла наш крем універсальний, змастила лице, груди, плечі, і минутки через 5 я змастила кремом розігріваючим. Так же само лице, груди, плечі і лягла спати. На ранок практично в мене нічого не залишилося від хвороби. Тільки одне, що крем розігріваючий опікає. І коли ви будете оце робити, його треба знімати олійкою, не водою, бо при попаданні води воно дуже пече. Але ефективно, дуже ефективно. Мене просто цей результат вразив один раз, і я здорова. Я приймала ще Cordyceps 5 днів, і ніякої хвороби немає, все відійшло і все дуже добре. Так що бажаю вам залишатись завжди здоровими, красивими, щасливими. Нове життя – це моє життя, а може бути і ваше. Дякую за ефір і до нових зустрічей.